Алісум – це одна з найвибагливіших рослин, яка здивує пишним цвітінням аж до морозів. Що це за квітка алісум? Це садова рослина висотою близько 20 см, яка розростається і формує густий щільний килимок з безліччю пагонів. І вже через 6-8 тижнів після появи сходів починається цвітіння. На верхівку кожного пагону формується суцвіття з безлічі квіток. Кущики буквально всипані запашними суцвіттями, а забарвлення буває біле, бускове, рожеве. Дивовижна здатність цієї рослини квітувати буквально аж до самого снігу, робить її незмінною для саду або балкону. Насіння цієї рослини висівають у відкритий ґрунт, коли минає загроза заморозків. Квіти можна заздалегідь посіяти і на розсаду. Від сівби до початку цвітіння має пройти 6-8 тижнів. Щоб робити розсаду цієї рослини, то потрібно висівати у березні-квітні. Для сівби розсади вибирають неглибокі контейнери. Ґрунт може підійти універсальний. Насіння у контейнерах краще не присипати ґрунтом, а накрити плівкою до проростання та тримати посіви на світлі. Вони проростуть швидше. Рослина дуже популярна для вирощування не тільки у ґрунті, а й на балконах у контейнерах. Вибирайте сонячні місця або легку напівтінь. На густо затінених ділянках цвітіння буде дуже слабким. Відстань між рослинами має бути від 15 до 30 см. Це залежить від сорту та швидкості зростання. Одні сорти компактні, формують акуратний кущик, а інші здатні швидко розростатись і формувати пишні квітучі килими. Регулярний полив важливий. Пересихання рослина не любить. Але не заливайте, звичайно, кущі, бо це погано впливає на декоративність кущів. При вирощуванні у контейнерах рекомендується видаляти суцвіття, що відцвіли, тоді цвітіння буде щедрішим і тривалішим, а кущі акуратними та пишними. Також важлива підживка кожні 2-3 тижні комплексним добривом для квітів. Алісум має запашний аромат і приваблює бджіл та метеликів. Швидко розростається та закриває порожні ділянки. Алісум не вимагає складного догляду чи постійної уваги. Кожна окрема квіточка алісуму дуже крихітна, майже непомітна, але коли їх сотні, це хмара кольору й аромату, що спадає каскадами з клумб, балконів або бордюрів.